Пархоменко Валерій, я член виконкому Полтавської міської ради. Як член виконкому, от ходжу по території міста, да, з тим, щоб подивитися, як виконується рішення, які приймалися в тому числі на виконкомі. Ми на виконкомі затвердили видатки на фінансування покрівель будинків багатоповерхових. На цьому будинку зробили покрівлю. Я прийшов, щоб послухати, як там жителі довольні, недовольні. Ну, вони сказали, що з покрівлею все добре, але в них є основна проблема – це самозахват приміщень, сараї, гаражі людьми, як кажуть, з низьким соціальним там статусом, ну, як в народі їх називають бомжі. Коли в них почалася ця проблема? Ця проблема у них почалася десь у 2013 році. Куди вони не зверталися, ніхто не міг їм допомогти. Час від часу тут проходили надзвичайні ситуації, або підпалювали, або вбивали, ну, трупи тут забирали звідси. І проблема, в принципі, не вирішилася. Для того, щоб вирішити цю проблему, треба було зробити одну дію – це розвалити ці самозабудовані приміщення, для того, щоб просто ліквідувати площадку, де відбувалися ці, так скажемо, події. Да. Зібрали підписи усіх жителів, ніхто не заперечив для того, щоб його розвалити. Його взяли, розвалили, вивезли сміття комунальні служби міста. І, в принципі, сьогодні є площадка, якщо міська влада буде зацікавлена, можна було б подумати і на тим, щоб чимось її замінити, чи віддати під гаражі місцевим жителям, чи складські приміщення, для того, щоб, в принципі, в центрі міста була цивілізована територія, а не самозахвачені будівлі, скажімо так, що не украшає наше місто. А ви десь тут живете? Чудово. А можете нам два словечка розповісти? Давай. Я скажу вам про одну. Я тут вже 28. А підходьте трошечки ближче. Ні, підійдіть десь поки, тому не будете здивувати. Підійдіть, я зробив. Ви підходьте, або ви, або ви. Як вас звати, скажіть? Володимир Андрійович. Ага, Володимир Андрійович, ви тут десь живете недалеко? Так, ось Пушкіна 51, квартира 47. Ага, що тут було, розкажіть? Ну, готель 5 звезд зайшов. Для бомжів тільки, не для нас. Тут були старі сараї, їх помаленьку розбирали, пропивали ті кирпич. Ну, все, що можна було пропити, проїсти все. А все, такий булімінний сарай жили наші дорогоцінні, якась безхатченки. Не бомжі, а безхатченки, можна сказати, на їх. Вже вони года 7, або скільки то жили. Питання було, вирішити було питання про виселення, їх було дуже трудно. Вже наші там і ми обращалися, і на Тарасі Івановна обращалася. Куди? Та ви сказали в Америку, ми поїхали в Америку за ними. Питання дуже трудно рішалося. Це один прекрасний ревня приїхала Васильів, розваляли, дуже вдячні я їм за все. Ну ще одну скажу, що валяли, а це для кого ставили? Для кого це? Подивіться, подивіться, це сторони там. Та ми бачили, ну значить доваляємо. Ну так доваляємо. І оту стіну кому ставили. Ото цей гараж, то ж не горий гараж. Це садового покойного садовий, що був у Потребсоюзі за зампредом. Він вже помер, сарай ставили, там ще з даним ремня. Ну дивіться. Я даним ремня. Дзвонив частком своїм Олександром Анатолійовичем. Говорю, що там наркомани. Ми можемо зробити слідуючий крок. Ми ж просто забрали підписи для того, щоб чи ніхто не заперечив, що розвалено. Ні, там всі сказали, що згодні. Да, ми взяли його розвалили. Минутку. Ото сарай, ото, там залізний той. То був садового, спокійного садового. Він вже якась не нужен той сарай. Там зараз постоїть диван, там є сірки, мирки, гирки, зараз там живуть наркомани. Дане время. Я дзвонив частково Олександру Анатолійовичу нашому. Я сюди веду порядок. Ну, значить, будемо далі доколи. Далі, за ним там Наташа Ісаєнкова. Ну, виселилась повністю. Виселилась повністю із цих сараїв. Ніякого дозволу нікого немає. То все має зносить. На днях вона вибрала, що сараї, що там якісь кастрюлі, миски, дружки. Вибрала, що... Можна валяти, так? Так, можна валяти. Пішліть, я тут... Я що, можна валяти. Оце я лізаю, для чого це ви оставили? Алло.